Де потрібно будувати теплицю? Та, напевно, в такому місці, щоб можна було недалеко в тапочках чи в халаті прийти. Відкрити вікно. І не потрібно було, щоб далеко йти. Хто пам'ятає, тут була редиска. Хто дивився минуле відео про редиску, тут була редисочка, тепер ростуть помідори рядочками. Розсада помідорів росте. Розсада помідорів, квіти ростуть. Є такі дуже хороші, цікаві квіти. Ось такі квіти. Всякі різні. Петунії, сульфінії. І розсада помідорів на місці, де була редиска. Така хороша помідора не витягнута, посаджена 10 на 5. От, і ці помідори, які оставалися в нас раніше. Ось так вони цвітуть. Капає з криші. Також тут є баклажани на тому ж самому місці, де була колись редиска. Баклажани ще маленькі. Треба їм трошки часу. І квіти, квіти, квіти. Куди ж без квітів? Куди ж без квітів в українському селі? В українському місті теж без квітів нікуди. Народ, ми такий, що любимо, щоб вдома було красиво. Тому люди просять вирощувати квіти. І помідори теж з квітами. Кущ помідорів – хороший подарунок на свадьбу невесті, який цвіте.